Вчора відбулися вибори, в тому числі в окупованому Криму. Ми не визнаємо ці вибори, наша команда. Ми вимагаємо відповідальності Путіна за незаконну анексію Криму, за незаконне проведення виборів на окупованій території, за військову агресію проти України, в результаті якої загинули тисячі українців. В Британії двоє людей постраждали від російської атаки нервово-паралітичним газом. Британія вже і дипломатів висилає, і санкції вводить, і все інше. Британія – одна з країн, яка підписала Будапештський меморандум, в обмін на який українцям на здачу ядерної зброї обіцяли підтримку, гарантії безпеки і недоторканності. Ми вимагаємо від підписантів Будапештського меморандуму Сполучені Штати, Британія, Китай сісти за стіл переговорів по врегулюванню проблем відновленню територіальної цілісності України. Формат переговорів в Мінському, він не відповідає національним інтересам України, він не вирішує ключової проблеми – відновлення миру в Україні і територіальної цілісності. Це мають робити ті, хто підписував нам гарантії в обмін на Будапештський меморандум. Україна – єдина країна в світі, яка має гарантії, підписані лідерами ядерних держав. Сьогодні ці гарантії не виконуються, а ці ядерні держави сором'язливо нам кажуть, що, мовляв, Будапештський меморандум не обов'язковий до виконання. Невиконання Будапештського меморандуму призвело до того, що минулого тижня вже Саудівська Аравія заявила про те, що вони починають розробляти ядерну зброю проти потенційної ядерної зброї Ірану. Тобто невиконання Будапештського меморандуму перед Україною провокує розповсюдження ядерної зброї в світі, що несе загрозу людству і майбутньому нашої планети. Сильні світу цього. Нинішні лідери повинні зрозуміти, що єдина можливість зупинити розповсюдження ядерної зброї – це виконання Будапештського меморандуму і гарантій, які Сполучені Штати, Велика Британія, Китай, Франція дали Україні. Вони зобов'язані виконати ці гарантії. Виконання перед Україною гарантій по Будапештському меморандуму – це найкращий запобіжник проти розповсюдження ядерної зброї в світі. Це найкраща гарантія збереження мільйонів життів людей на нашій планеті. Тому, коли ми вимагаємо виконання перед Україною Будапештського меморандуму, ми дбаємо не лише про Україну. Ми дбаємо про мир в усьому світі, про збереження життя жителів землі. На жаль, недалекоглядна політика умиротворення агресора, які проводять нинішні лідери великих держав, їм здається, що вони умовляннями зупиняють Путіна. Насправді вони провокують своєю слабкістю, політикою умиротворення, політикою неадекватного реагування на виклики. Вони провокують розповсюдження ядерної зброї. Ця політика ставить під загрозу життя мільярдів людей, які населяють планету Земля. І ми закликаємо їх змінити цю політику, діяти жорстко, діяти адекватно до викликів, не визнавати обрання Путіна президентом і запроваджувати нові санкції, і надати реальні механізми захисту і підтримки Україні. Зокрема, йдеться не лише про військову підтримку, у першу чергу економічна підтримка, нові ринки. Ми в результаті російської агресії втратили величезний російський ринок. Це понад 40% товарообігу колись було між Україною і Росією. Переважна більшість підприємств Сходу і Півдня України, де працюють сотні тисяч людей, були орієнтовані на цей російський ринок. В результаті його втратили, ми втрати російського ринку, ми втрачаємо робочі місця. Росія нам в штучний спосіб блокує транзит до країн, зокрема Кавказу і Середньої Азії. Наприклад, я нещодавно був у Запоріжжі на заводі вогнетривів. Внаслідок блокування Росією транзиту через російську територію продукції заводу вогнетрив до Казахстану на тоні продукції здорожчання $200. І плюс 2 місяці додатково для того, щоб доставити цю продукцію. В результаті блокування транзиту ми втрачаємо ринки країн Кавказу і Середньої Азії. Отже, завдання цивілізованого світу в контексті виконання Будапештського меморандуму – це можливість Україні нових ринків отримати. Натомість ми бачимо, в Євросоюзі проти нас проводять антидемпінгові розслідування. Цілий ряд інших країн запроваджує підвищені мита на готову українську продукцію. Вони від нас вимагають сировину, необроблене зерно,
необроблену деревину, продаж землі, заборону на продаж молока із приватних сільських господарств в українських селах і запроваджують підвищення мита на нашу готову сировину, готову продукцію. І українська влада нічого не робить, президент Порошенко їде до Кувейту і домовляється про те, що Кувейт продасть нам зброю. Замість того, щоб домовитися, щоб Кувейт купував нашу продукцію високотехнологічну, турбіни, літаки, сільськогосподарську продукцію, а не сировину. А вони домовляються, щоб Кувейт продав нам зброю. В Україні надзвичайно потужний військово-промисловий комплекс. Нам не треба просити ні в кого зброї. У нас найсучасніші зразки озброєння, які виготовляють у Харкові, у Запоріжжі, у десятках інших українських міст. Ми повинні продавати зброю, а не просити, щоб нам продали. А нам треба нові ринки, можливість реалізації нашої продукції. Але українська влада цього не робить. Вони йдуть, побираються за кредитами, замість того, щоб пробивати нові ринки. І ця політика якраз і веде до зубожіння, до корупції, до залежності, сировинної залежності, в результаті яких Україна пасе задніх. Дякую. Олег Валерійович, я хочу вас уточнити. Якщо ми не визнаємо легітимність новообраного Путіна, як надалі нам з ним поміром, так, з цією країною, домовляючи щодо, зокрема, обміну заручниками борщ? В першу чергу, світова історія знає масу прикладів, коли немає дипломатичних відносин між країнами, ці функції посередника виконують треті країни, нейтральні країни. І тому визнання Путіна обраним президентом – це фактично визнання анексії Криму. Тому що Путін був обраний президентом, в тому числі і голосами людей, які живуть на окупованій території Криму. Тому Україна не може, і цивілізований світ не може визнавати Путіна обраним президентом. Тому що Путін, організовуючи в окупованому Криму вибори, це цинічне порушення міжнародного права і міждержавних угод між Україною і Росією. Включно із великим договором про так звану дружбу від 30 травня 1997 року. Договір про дружбу є, а самої дружби немає. Є натомість агресія, є вбивство, є окупація нашої території і порушення нашого суверенітету. Тому світ, якщо хоче зупинити Путіна, треба запропонувати програму перемоги. Не програму поразки, а програму миру і перемоги. Тому що політика миротворення призвела до того, що на європейському континенті сьогодні 6 збройних конфліктів. Грузія, Абхазія, Осетія, Нагірний Карабах, Придністров'я, Донбас і Крим. Всі ці конфлікти об'єднує одне – російська зброя і російський солдат. Всі ці конфлікти за участю російської армії. І всі ці конфлікти стали можливими за рахунок неадекватної політики європейської дипломатії і американської дипломатії. Тому що вони потурали агресії Путіна в усіх цих конфліктах. Вони намагались з ним домовитися і умиротворити. А в підсумку ці конфлікти вже вилились в агресію проти України і в агресію в Сирії, де вбивають людей. Тому я ще раз стверджую, що політика нинішньої дипломатії, європейської, американської, це політика потурання агресії Путіна. Тому що коли путінські війська зайшли в Грузію, вони повинні не домовлятися були з ним на чолі з президентом Франції Саркозі, а вже тоді запроваджувати санкції. Були б санкції проти агресії Грузії, не було б агресії проти України. А коли Путін побачив, що йому можна в Грузії, чому не піти далі? Коли він побачив, що йому можна в Україні, чому не піти далі? Прибалтика, Польща, Кавказ і аж до Ла-Маншу. Політика нинішньої міжнародної дипломатії – це політика слабкості. Це політика, яка веде до розширення агресії, до розповсюдження ядерної зброї в світі. Спочатку дали Північній Кореї зробити ядерну зброю, а тепер погоджуються на переговори з цим шизофреніком. Найкраща можливість зупинити розповсюдження ядерної зброї у світі, яка невідомо куди може і кому потрапити, це виконати Будапештський меморандум, це виконати гарантії, які дали Україні, щоб всі в світі побачили, що гарантії, вони варті того паперу, на якому підписані, і що не треба країнам дбати і виготовляти ядерну зброю,
Тому що їхній безпеці нічого не загрожує. А коли в них перед очима приклад України, яка здала третій ядерний потенціал у світі, і сьогодні ми потерпаємо від військової агресії, сьогодні гинуть наші люди, а нам розказують, ми вам дамо чи не дамо 5 джавелінів, чи ми вам дамо чи не дамо мільярд доларів кредиту, коли в приваті 6 мільярдів доларів украли, то це політика, яка провокує на розповсюдження ядерної зброї. Ми з вами лягаємо спати, і ми не знаємо, де вистрілиться ядерна зброя. Чи в Північній Кореї, чи в Ірані, чи в Саудівській Аравії, чи десь в Антарктиді. Я хочу, щоб наші діти, українські діти, і діти всього світу мали безпечне майбутнє, світле майбутнє, сонячне майбутнє, а не залежали від примх слабких політиків, які не здатні тримати слово, і від примх шизофреніків, які хочуть, як мавпа з гранатою, війти в історію, як герострат, який спалив колись храм.